Усім, хто зараз першим діловим, моє вітання в ефірі «Проект Акценти». У цій програмі говоримо про ринок праці. Осінь на ньому традиційно вважають періодом пожвавлення. Кінець літа – найбільш сприятливим моментом для пошуку нового місця роботи. Однак нинішній рік для України особливий, і ринок праці винятком не є. Через бойові дії у східних регіонах та погіршення економічної ситуації в усій країні, через скорочення іноземних інвестицій, навіть їхній відтік, чимало компаній обирають сьогодні позицію в очікування. Вони усіляк намагаються знижувати витрати, призупиняють свої плани стосовно розвитку бізнесу та оптимізують штат працівників. Відповідно, набір нових відкладають до кращих часів. Кращими бачать початок зими. Але ці строки вважають доволі умовними, бо як розгортатимуться події далі, спрогнозувати складно. І все ж таки ми спробуємо. Підсумки першої половини року та чого очікувати надалі. В студії телеканалу «Перший діловий» партнер міжнародної аудиторсько-консалтингової компанії EY, керівник відділу Human Capital Ольга Горбановська. Тож про це не тільки, поговоримо з нею більш детально. Вітаю вас, пані Ольго. Вітаю, пані Тетяно. І давайте розпочнемо з підсумків першої половини року. Ми про це говорили з експертами, які представляють різні галузі. Відповіді, в принципі, були однакові. Тобто всі казали про те, що було, звичайно, складно, але могло би бути ще гірше. Стосовно ринку праці, спостерігаються такі ж висновки? Я думаю, що це не ринок праці, це не є виключення, і дійсно рік був дуже складним, початок року був дуже складним, але попри все роботодавці зуміли вистояти цих півроку і підготуватися, думаю, до наступного півріччя. Достатньо непогано підготуватись. Ми провели нещодавно дослідження, в якому прийняло участь рекордна кількість компаній, майже 100 компаній для експрес-досліджень, це достатньо багато, це велика вибірка, але мушу зазначити, що ця вибірка сформована крупними роботодавцями, тобто тими, у кого працює понад 1000 працівників, і це переважно компанії з іноземним капіталом. Так от, ці компанії, якраз на базі відповіді цих компаній, ми можемо зараз підвести ці підсумки. Якими є ці підсумки? Тобто, якою була перша половина року, принаймні, для крупних, успішних компаній, які працюють в Україні? Більшість цих компаній все ж таки дбала про своїх працівників. Деякі компанії зуміли, навіть не деякі, а 50% компаній зуміли підвищити заробітні платні своїм працівникам. Наскільки? І це було 10%. Цих 10% – це достатньо непогана цифра, зважаючи на те, що ми маємо достатньо високий рівень інфляції і девальвацію гривні понад 40%. Причому 19% учасників дослідження прийняли рішення міняти ситуацію в компанії з урахуванням девальвації, саме девальвації гривні. Але серед цих 19% переважна більшість компаній прийняла рішення саме піднімати зарплати, а не міняти валюту деномінації зарплат. Тобто на зміну валюти деномінації зарплат пішло декілька процентів всього компаній, і це було передбачувано, я б сказала. Загалом, щодо тенденції, чи набирали нових працівників, чи, можливо, скорочували старих, що відбувалося? Були компанії, які набирали працівників. Це приблизно 19% компаній, які зазначили, що вони набирали. І середній відсоток підвищення був десь 6-7%. Але, знову ж таки, варто пам'ятати, що зараз сезонність бізнесу передбачає необхідність прийняття на роботу додаткової робочої сили. Тому, я думаю, ці збільшення, перш за все, були пов'язані з сезонністю, з сезонними роботами. 27% компаній на майбутнє планують скорочувати персонал. Що стосується першого півріччя, 11% компаній скорочували персонал, і скорочення теж було десь близько 5-6%. Щодо планів надалі, вже буду тоді паралельно запитувати і про прогнози на друге півріччя. Наскільки істотним може бути це скорочення, принаймні до чого зараз уже готуються компанії? От якраз ця майже третина компаній, яка планує скорочувати, перш за все вона скоротить той сезонний персонал, який був нанятий в першому півріччі. І про це свідчить якраз відсоток, на який збираються скорочувати. Це теж десь близько 7%. Тобто це не є драматичне скорочення персоналу як таке, а просто більше, в більшості це сезонні коливання. Але все ж таки, я думаю, що пару відсотків додаткового скорочення відбудеться. Тому що, перш за все,
все, компанії дбають зараз про ефективність роботи, залишаються з найефективнішими працівниками, посилюють системи оцінки ефективності і таким чином виявляють тих, хто в них є ключовим персоналом найефективнішим, і тих, хто є баластом. Ця тенденція вже продовжується на перший рік, але зараз вона просто загострилася. Я на початку говорила, що цей рік, він, звичайно, не типовий для України. По-перше, ми втратили Крим, по-друге, у нас на сході нашої держави тривають бойові дії, фактично війна. У зв'язку із цим, що робили роботодавці, загалом я не знаю, як вести бізнес у таких умовах, до яких дій вони вдавалися і що вони планують? Це дуже гарне питання і, на жаль, мушу визнати, що 8% компаній зазначили, тих благополучних компаній, які приймали участь в нашому дослідженні, зазначили, що у них працівники постраждали в зоні бойових дій. Це означає, що вони або загинули, або отримали якісь дуже серйозні ушкодження. І це достатньо багато. І це було за даними саме наприкінці другого кварталу. Зараз, я думаю, що ця цифра є більшою, на жаль. І що ж робили роботодавці? Десь третина роботодавців у себе влаштувала внутрішній кризовий центр, який відповідає за прийняття рішень. Ну, це мається на увазі, я перепрошую, щодо географії. Це схід України чи по всій Україні такий центр? Тобто вони готуються до можливого загострення ситуації у себе? Вони готуються до будь-яких неочікуваних ситуацій, до будь-яких абсолютно. Чи то замінували офіс, який знаходиться коло станції метро, і що тоді робити, чи то трапилась якась несподівана акція, чи то бойові дії, не дай Боже, звичайно, перемістилися з одного місця в друге. Тобто ці кризові центри відповідають за прийняття критичних рішень в критичних ситуаціях, вони відповідають за підготовку працівників, і багато з компаній, з цих третини компаній, всі з них провели для своїх працівників тренінги з того, як поводитися в кризовій ситуації, в неочікуваній ситуації. Крім того, переважна більшість компаній, понад 50%, займається благочинністю, займається підтримкою тих, хто зараз знаходиться на сході, і біженців, і тих, хто мобілізований, і родичів тих, хто мобілізований, і пропонують різноманітні пільги і допомогу, як то членам родин своїх працівників, так і тим людям, які до компанії не мають ніякого відношення, але просто є постраждалими від бойових дій. Тобто переважна більшість компаній зайняла активну позицію, а третина з них просто влаштувала в себе штаб, який відповідає за прийняття рішень і за запровадження таких рішень. Крім того, я б хотіла сказати, що у 10% компаній, які прийняли участь в дослідженні, на глобальному рівні існують політики щодо роботи з гарячими точками, а у 13%, тобто на 3% більше, ніж у глобальних, існують локальні такі політики. Тобто на 3% більше компаній мають локальні політики. Це означає, що вони виникли вже зараз, що за цей достатньо невеликий період з історичної точки зору компанії встигли мобілізуватись і організувати конкретні політики, які говорять про те, як поводитися в кризових, в таких надзвичайних ситуаціях. Ви опитували, знову ж таки, 100 компаній із різних сфер, халузи, і їхні відповіді, вони ж відрізнялися від спеціалізації? Хто у нас зараз більш-менш себе почуває, кому гірше? Найприємніше себе почували фармацевти. У них була найбільш така непогана ситуація, навіть з точки зору того, як вони міняли заробітні платні. Саме з них, з їх пулу, була найбільша кількість компаній, які зберегли деномінацію зарплат до долара і до євро. Тобто вони зберегли прив'язку зарплат до твердої валюти і таким чином зберегли доходи своїх працівників хоч якось. IT-галузь була непоганою, як завжди, тобто вони себе почувають непогано. Найскладніше із тих, кого ми опитували, було банками, страховим компаніям, тому що вони зазнали дуже великих проблем,
І страхові компанії це зрозуміло, чому банки вони вже не перший рік потерпають, і фінансовий сектор це зараз одна із галузей, яким найважче. Вони якраз найбільше всього скорочують персонал, і найменше всіх вони піднімають зарплати. Тобто я б сказала, що напевно ці галузі достатньо складно на сьогоднішній момент. Ну, я думаю, що, звичайно, вся наша промисловість, яка базувалася на сході, тут нема про що говорити. Це абсолютно зрозуміло, що припинилося виробництво, втратились робочі місця, відповідно, доходи людей, відповідно, спроможність купівельна людей те ж саме. Це не може не вплинути на економіку, на макроекономічні показники взагалі. Тому прогнози, на жаль, нерадужні, я думаю, і на макроекономічному рівні, і на рівні певних конкретних галузей, і на рівні споживачів. Це рік, що нам, окрім усього іншого, про що ми вже з вами поговорили, приніс і деякі податкові нововведення. У нас з'явилися нові податки, у нас трохи змінився механізм оподаткування. Як ось ці нововведення вплинули на ринок праці? Зокрема, це ж стосується як роботодавців, так і працівників. Це добре, це погано. Як ви це взагалі оцінюєте? Дійсно, відбулися певні зміни, і найсвіжішою зміною була та, що було введено додатковий військовий збір чи податок на війну. Я не знаю, як правильно. Як красивіше це назвати, але це військовий збір, який складає 1,5% від заробітних платень або від будь-якої винагороди, яка виплачується за цивільно-правовими угодами. Не завжди і не до кінця зрозуміло, як правильно його справляти, тому що ми зараз маємо малу прогресивну шкалу і не завжди зрозуміло, як правильно його застосовувати, і роз'яснень з цього приводу, на жаль, обмаль. Але вже ця практика починає створювати. Існувати. Змінилися ставки щодо пасивних доходів, і вони змінювалися двічі. Перший раз вони змінювалися 1 липня, і там була запропонована прогресивна шкала і 25% максимум, але з 3 серпня були запроваджені нові зміни, які анулювали попередні, і зараз пасивні доходи будуть оподатковуватись за ставками 15-17. Це будуть інвестиційні доходи і роялті. 5% буде стосуватись дивідендів, також і дивідендів з іноземних джерел, що відрізняє ці доходи від інших доходів з іноземних джерел, які будуть оподатковуватись за ставками 15-17. Ну і також це те, що для людей достатньо болюче, це відсотки за депозитами і за поточними рахунками, які будуть оподатковуватись за ставкою 15%. Позитивним я бачу те, що на щастя, анулювали необхідність подавати декларацію для того, щоб обчислити правильно податки за депозитами, тому що ті нововведення, які були з 1 липня, якраз передбачали необхідність декларувати ці додаткові доходи, але ті нововведення, які були запропоновані з 3 серпня, вони відмінили цю необхідність, тому ті, у кого є поточні вкладні і вкладні рахунки, вони все ж таки будуть оподатковуватись у джерела за ставкою базовою 15%, і податковими агентами будуть банки. Тобто банки будуть звітувати, але в цій звітності буде відображатись тільки сума нарахованих податків, і не будуть відображатись відомості про платника податку. Часто можна почути, зокрема від іноземців, що податкова система в Україні і може непогана, але у нас суттєві проблеми із адмініструванням податків. Тобто, знову, ми зараз бачимо, що якісь нововведення є, але механізм не прописаний, існує багато питань. Тобто, нам треба, я думаю, працювати в цьому напрямі? В цьому напрямі треба ще дуже багато працювати, тому що навіть застосування простої 15-17% прогресивної шкали, навіть і без тих нововведень, які були запроваджені нещодавно, воно викликало певні питання, і ми очікуємо ще певні роз'яснення від податкових органів України стосовно іноземних доходів. Тому що там розрахунки застосовуються не завжди послідовно. Тому ще дуже багато над чим треба працювати в нашій податковій системі. І не секрет, що на сьогоднішній момент існує 6 варіантів розвитку подій, принаймні щодо тих податків, які стосуються заробітної плати. Звичайно, зараз працює держава над тим, щоб виводити зарплату із тіні і змінювати єдиний соціальний внесок, і змінювати
сплачувати податок на доходи фізичних осіб. Звичайно, це треба змінювати, тому що за тою ж концепцією податкової реформи зрозуміло, що в Україні середнє навантаження на заробітну платню сягає більше ніж 50%. А в той час, як в середньому в Європі, це 36,1%. Тому, звичайно, змінювати треба, виводити зарплату із тіні потрібно. Але тут потрібен комплекс заходів, і ті заходи, які були запроваджені, їх абсолютно недостатньо для того, щоб щось суттєво змінити. Навіть найагресивніший варіант податкової реформи заробітної платні дозволить тільки на 25% змінити ситуацію з податковими надходженнями. Тобто, дійсно, нам потрібно зменшувати єдиний соціальний внесок, але треба компенсувати втрати до бюджету якимись іншими речами, тобто відміною податкових пільг чи підвищенням податку на доходи фізичних осіб. Але я не думаю, що сприятливо для ринку праці буде підвищити податок на доходи фізичних осіб тих понад 70% громадян, які отримують зарплату у нас менше, ніж 3 мінімальних зарплати. Я не думаю, що вони цьому потішаться, особливо з урахуванням того, що ще й це все обкладеться військовим збором в 1,5%. На жаль, у нас вже не залишається часу для того, щоб продовжувати розмову. Думаю, ми будемо повертатися, звичайно, до цієї теми в наших наступних передачах і з вашою участю так само. Я вдячна вам за участь у цій програмі. На останок лише скажу про те, що ми спілкувалися з Ольгою Горбановською. Вона є партнером, керівником відділу Human Capital в міжнародній аудиторсько-консалтинговій компанії EY. Залишайтеся з нами і будете знати більше. Побачимося на телеканалі «Перший діловий».